Виміряти рівень цукру у крові, зробити кардіограму, щепитися від ковіду, правця або дифтерії. В Івано-Франківську влаштовують дні здоров'я, коли одночасно можна проконсультуватися з багатьма фахівцями. І для цього навіть не потрібно було йти у поліклініку. Всі приймають на вулиці. Докладніше про все розповість Жанна Дочак. Середмістя Івано-Франківська перетворилася на поліклініку просто неба. Пацієнтів приймають більше десятка різнопрофільних спеціалістів, серед яких офтальмологи, фтизіатри, гастроентерологи, кардіологи та навіть психологи. За цим столом вимірюють тиск та визначають рівень цукру в крові. Охочих перевіритися зібралась ціла черга. Рядом живу, то як мені легше сюди прийти, чим йти в лікарню, записатися, там номерок взяти, то знаєте, скільки то часу прийде. Ажіотаж і за столом, де проводять експрес-тест на ВІЛ та гепатит С. Пенсіонерка Софія каже, перевіряється задля профілактики. Робиться вперше. Просто хочу знати. Я ніяких не відчуваю за собою, але мало що може бути. І печінка не раз турбує, і все. А здати то нічого не зашкодить. Деякі люди не знають, куди піти і до кого звернутися. А так от вони бачать, що ми тут тестуємо, підходять і тестуються. Поліклініку зараз піти, звичайно, можна, але, як правило, приходять люди 50-60 років, яким, можливо, важко в електронній системі десь зареєструватися, чи вони не мають доступу до інтернету. Тут вони просто гуляючи, проходячи поруч, можуть звернутися. Такі акції на Прикарпатті відбуваються систематично, каже координаторка Наталія Ремчук. Започаткували їх ще під час пандемії для збільшення вакцинації населення. Тоді ж від людей почали надходити запити на розширення медичних послуг. Почали додавати консультації спеціалістів вузьких, кардіолога, невропатолога, дерматолога, сімейні лікарі з нами працюють. Тому почали розширяти всі послуги, додали обстеження на холестерин, на глюкозу в крові, вимірювання артеріального тиску, пульсоксиметрія. Деколи тисне вас за грудиною чи дискомфорт? Немає. Немає відчуття порушення? Претензій нічого немає. Ні. Нестор Мар'янович, дивіться, кардіограма у вас в межах норми. Перелік послуг розрісся до кількох десятків. І тепер на акції виїжджає справжній медичний десант. Зараз на часі ментальне здоров'я, психологічні травми люди отримують на фоні повномасштабного вторгнення. З нами працюють психологи. Проводимо анкетування на депресію. В черзі до психолога чекає Оксана. Каже, кілька тижнів тому вже відвідувала таку акцію і пройшла майже всіх спеціалістів. Але до психолога потрапити завадила тривога. У мене є такі деякі запитання, це дуже важливо поспілкуватися. Я хочу вам сказати, що психологи – це дуже, я рахую, що це дуже висока спеціальність, тому що бажано частіше до них ходити. І відколи почалася війна, у кожної людини тривожний стан і дуже важкий зараз час, наскільки важкий, що не може справлятися. Всі консультації і дослідження безкоштовні. Організатори кажуть, це не лікування, а лише діагностика. У таких акціях щодня у нас користується нашими послугами порядку 500-600 чоловік, і десь в третини ми виявляємо певні проблеми. І відповідно тут же сімейний лікар пише скеровання до медичних закладів, і люди можуть глибше обстежуватися, отримати лікування. Цьогоріч медики планують провести до півсотні таких акцій в різних куточках Прикарпаття. Особливий акцент зроблять на віддалених селах. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.